Футбольне поле, нові трибуни, сучасне освітлення. У селищі Дніпровському триває реконструкція місцевого стадіону. Жителі кажуть, довгий час він був чи не найпопулярнішим місцем. Там займалися спортом діти і дорослі, а ще постійно проходили змагання з футболу та легкої атлетики. Але за півстоліття комплекс застарів. Тож зараз всі з нетерпінням чекають на завершення ремонтних робіт. Подробиці далі в сюжеті. Спортивну інфраструктуру зараз активно розбудовують по всій Дніпропетровщині. Занедбані та аварійні майданчики перетворюють на сучасні арени. Приводять до ладу і стадіон у селищі Дніпровському. Його фактично будують наново. Підрядники вже демонтували старі трибуни, облаштували 3-метрові підпірні стіни і зараз проводять земляні роботи. На даний момент ведуться виконані роботи по облаштуванню дренажної системи навколо самого стадіону. В даний час виконуються роботи по облаштуванню дренажної системи футбольного поля. Йдеться облицювання плиткою входу, центрального входу на стадіон. Також ведуться електромонтажні роботи. Наступний етап – облаштування футбольного поля та сучасних бігових доріжок з гумовим покриттям. Далі підрядники візьмуться за зведення мультифункціонального баскетбольно-волейбольного майданчика і зони для воркауту. А потім навколо стадіону зроблять енергоощадне освітлення. Це ж не тільки надбання селища буде. Це селище об'єднаної територіальної громади. І не тільки. Я так думаю, тут будуть проводитися зональні змагання з футболу. А для дітей і для жителів селища, так це, як сказав директор, це ізюмінка буде. Родзинка на українській мові. Тому ми чекаємо і з нетерпінням спостерігаємо, як ідуть роботи тут. Згодом на футбольному полі укладуть штучне покриття, встановлять відкриті трибуни на 400 місць та облаштують окремі і зручні зони для маломобільних груп населення. Стадіон спорткомплексу «Дніпровець» стане родзинкою селища, тож на завершення будівельних робіт з нетерпінням чекає уся громада. Після завершення діти і дорослі зможуть займатися спортом, а саме футболом, легкою атлетикою, а також будуть зроблені ще майданчики для заняттям баскетболом та волейболом. Стадіон у Дніпровському осучаснюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».